Це правда, вони дійсно замінували значну частину не тільки узбережжя, акваторій на мілководді, і самі на них підриваються на своїх власних мінах, коли намагаються на острова плавати маломірних суднах, вони підриваються. Це аналоги таких протитанкових мін. Я не знаю, чи вони там, як вони забезпечили їм водостійкість, але тим не менш, що є, то є. Що стосується взагалі намірів, так би мовити, оборонятися проти масованого наступу, поки що ознак таких, щоб Україна готувала такий наступ на нашому напрямку, немає. Я це свідомо кажу для того, щоб всі розуміли. Ну, я думаю, що достатньо все ж таки у них тих таких дронів, які можуть побачити, подивитися. Вони полюють за велосипедистами, за поліцейськими, за просто звичайними машинами, за швидкими допомогами, наводячи на них артилерію або кидаючи гранати. Тобто вони цілком розуміють, що ніякої нашої, скажімо так, потужної тут сили наступальної немає. Більш того, вони не дарма бомблячі Берислав, наприклад, і навколишні села, вони не дарма не бояться вже настільки, що розвертаються навіть над правим берегом. Тобто кидають бомбоскид, здійснюють десь над Паховкою, а потім ці 3 кілометри, що розділяють лівий і правий берег, вони використовують на те, щоб розвернутися на зворотній курс. Це значить, що вони абсолютно не бояться серйозних засобів ППО, які б, якби готувався наступ, то звичайно, що вони б тут були, і жоден би такий повітряний пірат не зміг би летіти безкарно. А вони там іноді до 10 одночасно літаків здійснюють це бомбометання. Тому росіяни це мають розуміти, тому і я можу це сказати, що на нашому напрямку вони перестраховуються дарма. Точніше, не зовсім дарма, вони розуміють, що цей напрямок не буде для них, не нестиме для них суттєвих проблем, і тому бояться оцих ротацій. Тобто ротація для них, для тих росіян, які стоять зараз десь в Нижньодніпровських лісах чи на березі навіть водосховища або Дніпра, попри те, що по них прилітає, їх вбиває, так, це правда, але ж все одно це набагато більше шансів вижити, ніж потрапити на схід, де їх вже розбавляють, вже штурмують Бахмут і Авдіївку, не вагнери, Авдіївку вони взагалі не штурмували, а штурмують військові підрозділи оці, з цих самих мобілізованих. Пане Володимире, а оці ротації, їх активно роблять росіяни? Тобто переміщення, такі перекидання, як з тієї ж Авдіївки у Бахмут? Раз на місяць вони їх тасують. Чому? Ну, зрозуміло, чому? Бо вони, якщо їх не тасувати, вони морально розкладаються, починають пиячити, займатися мародерством. Ну, вони, власне кажучи, кожен свій цей від'їзд відзначають тим, що грабують ті помешкання, де їх розмістили. Якщо там є ще що грабувати, багато хто, просто більше зараз сидить з міркування, маскування, сидять по лісах, по контейнерах, по бліндажах, викопаних в піску, в лісі. І тому там грабувати особливо нема чого. Але все ж ті, кому в лапках пощастило потрапити в людські оселі, то вони, звісно, звідти все виносять, витягають і вивозять, щоб хоч якось компенсувати оцей свій моральну шкоду від того, що їх можуть перекинути на активні бойові дії. І намагаються оце, показуючи, імітуючи, так би мовити, якісь військові цілі, кожне бомбометання вони відшукують, де там їм вдалося запалити чи підірвати. А саме ось, я просто наведу такі приклади, елеватор, вибух зернової суміші, вибух дійсно був видовищний з їх боку, знімалося це. Але зернова суміш, вона спалила потім кукурудзу, десь 20 тисяч тонн, які там залишалися, і як вони навіть її вивезти не змогли, Берислава. І ось цей вибух вони видали за вибух, звичайно, що українського арсеналу, які якісь бурні, які могли розташувати прямо на березі Дніпра, водосховища, на очах у російських спостерігачів. Далі, пане Володимире, можна от буквально дуже...
Можна буквально дуже коротко попросити вас, от менше хвилини у нас до завершення спілкування, але я хочу запитати про поведінку колаборантів там, на тимчасово окупованих територіях. Яка вона зараз? Чи з неї можна робити якісь висновки? От окупанти готуються до оборони, вони ротуються, окопуються, намагаються не бути скупчено і на видноті. А колаборанти, вони якось сидять, чекають, вивозять, евакуюються. Що відбувається там? Колаборанти вивезли свої родини на лінію Скадов з Генічес, тобто на лінії, скажімо так, ближчої до Дніпра їх майже не лишилося. Штатних колаборантів немає. Є, звичайно, просто прихильники «Руського міру», іноді вони там, так би мовити, стучать за свої ще з совєтських часів збереженою звичкою. Стучать просто російським воєнним, оскільки там немає не тільки колаборантів, там немає і ФСБ, там різної поліції, Росгвардії, вона там наїздами буває. Як відомо, керівник, главарь поліції Нової Каховки просто був підірваний під час вивезення своєї родини з Нової Каховки в Скадовськ. Ну і це не сприяло, звичайно, тим, хто там залишається. Тобто такі люди, з дозволу сказати, як там Філіпчук або Леонтьєв, це гауляйтери Каховки, Нової Каховки, вони на свої підвідомчі, так би мовити, території, вони наїжджають лише наїздами, і те про це стає відомо вже після того, як вони поїхали, для того, щоб не наразитись на долю. Зрозуміло, склали картину. Пане Володимире, дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую за акценти, які прозвучали комплексно, уявили собі, що зараз відбувається, і зрозуміло, що відбувається на південній частині, лівобережній частині Херсонщини. Ну, будемо стежити за тим, і сподіваюся, з вашою допомогою, як будуть розвиватися події, і дуже сподіваємося на гарні новини. Отже, Володимир Молчанов, політолог, на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТВ».